Добрий вечір, 18 година, час новин на UA Донбас. І про головні новини регіону розповім вам я, Катерина Тиріна. У справі Єфремова не змогли одночасно допитати колишніх керівників обласної міліції, СБУ та прокуратури Луганщини. До суду не з'явився Володимир Гуславський, екс-очільник облуправління міліції. Зібратись у Старобільському суді свідки у справі голови фракції регіоналів Олександра Єфремова не можуть 8 місяців. Чому і що вирішив з цього приводу суд, знають мої колеги. Через розбіжності у показах колишніх очільників міліції, СБУ і прокуратури Луганщини Старобільський районний суд призначив їх одночасний допит. Вшосте зібрати їх разом не змогли. Екс-очільник обласної міліції Володимир Гуславський повідомив суд, що не може взяти участь у слуханні. Надійшло повідомлення про те, що йому важко з'явитися у суді. Знаходиться на стаціонарному лікуванні за 12 травня. Жодних підтверджуючих документів, які б пояснювали його неприбуття до суду, надано ним не було. Допит суд вирішив провести за 2 тижні. Залишилось опитати 8 свідків – соратника першого ватажка так званої ЛНР Болотова Сергія Корсунського. Генпрокуратура не знайшла. Суд зобов'язав пошуки продовжити. За меч України він виїжджав, але за інформацією, яка отримана з прикордонної служби, він повертався. Тобто зараз варто вважати, що він в Україні? Це я кажу вам про іноземні держави. Про непідконтрольну територію, так званої ЛНР або ДНР, я на даний час не знаю. Близько 1,5 години колегія вирішувала, як будуть допитувати спікера парламенту Андрія Парубія. Прокуратура просила в режимі відеоконференції. Захист проти. Вирішили призначити його допит в залі суду в останній день травня. Наталя Нагорна, Юлія Щербак, Олександр Батарчук. Події. У Маріуполі зареєстрували електронну петицію з проханням зрубати усі тополі. У місті приблизно 13 тисяч цих дерев. Із необхідних 250 голосів петиція набрала 37. Ганна Котихова розкаже більше. Раїса Петрівна хворіє на алергію 15 років. Коли ось ця пыльца летить, то... проблема. Все тополя не стоит срубывать, а те, что цветут, я считаю, что нужно свести, потому что они действительно действуют на организм. Я лично задыхаюсь. У меня как это начинает тополя цвести, это все пораздирало на лице, ну вообще все тело чешется. Если люди страдают, то я думаю, что нужно высадить уже такие деревья, чтобы люди не страдали. В советское время их специально высаживали, потому что тополя одни из самых это деревья, которые больше всего забирают, очищают воздух от негативных выбросов. За словами начальника Маріупольського зеленбуду Олександра Шульги, зрубати усі тополі у місті не можна. Они быстро растут и дают зеленую массу, которая поглощает все вот эти канцерогены, которые появляются в воздухе. Нами сейчас разрабатывается проект о том, чтобы как-то заменить эти деревья и уйти от тополей. Ну, тем не менее, в каких-то тяжелых, как бы сказать, места, где промышленные зоны, их будет, наверное, все-таки целесообразно сажать, потому что они все равно, и где очень мало находится людей, и в смысле проживает, вот, их целесообразно высаживать, потому что они как бы отделяют все равно промышленную зону от жилой зоны. Ух, тополя на себе разносит пыльцу других растений. Допустим, той же березы, клена, то, что более аллергенно. Помимо этого, пух тополя является раздражителем. Точно так же, как, допустим, вату, если вы возьмете, поднесете к носу, человек по-любому будет чихать. У півмільйонному Маріуполі на обліку в алергологів близько 3 тисяч пацієнтів. Якщо петиція набере 250 голосів, її розглядатимуть депутати на сесії міськради. До завершення голосування лишилося 82 дні. Ганна Котихова, Олександр Сушко. Події. У Краматорську військові просять прибрати стихійні поховання котів та собак. На місці цвинтаря для тварин планують відновити паркан навколо аеродрому. Місцевим жителям, які 20 років ховали там домашніх тварин, дали 15 днів, аби перенести надгробки. Після їх приберуть комунальники. Чи є альтернатива для поховань тварин у місті, дізнавалась Надія Задорожня.
За цим протитанковим валом знаходиться військова частина. Цю територію раніше огороджував паркан, який тут тепер планують відновити. Огорожа з колючого дроту буде навколо аеродрому. Встановлювати паркан військові почали торік. Проклали 9 кілометрів із необхідних 15. Та через цвинтар тварин призупинили роботи. Ми зупинилися на даному відрізку нашого шляху відновлення аеродрому. І стала у нас на заваді ось перша могилка. У нас вже є підготовлені ями вириті під наступні стовби, але так як тут на шляху з'явилося багато дуже поховань тварин, ми, щоб не вступати в конфлікт з місцевим населенням, далі не продвигаємося. Огороджувати територію військові продовжать з 1 червня. До цього жителям Краматорська пропонують перенести поховання або прибрати надгробні плити. Юлія свою собаку Боні поховала тут восени. Пам'ятник планувала встановити через кілька місяців. Це був член сім'ї, це пережила з нами подростання дітей, їх становлення, і рождення, і, это полноправный член семьи. Умерла она в ноябре 2017 года. Перезахоронить, к сожалению, пока это не кости. Я не могу выкопать там гниющая плоть. Я бы, честно, я бы перенесла туда, но пока не в змозі. Поэтому хочется, конечно, чтобы дали возможность доступа. На територію військової частини люди не зможуть попасти, тому що вже буде відновлена огорожа. І заборонена зона, ще є таке поняття, 50 метрів до підходу поста. Плити з 1 червня прибиратиме автотранспортне підприємство міста. Захоронення ніхто трогати не буде. Зніметься надгробні знаки, плити, камні. Все це вивезеться сотрудниками КТП, вивезеться на територію КТП. Животні залишаться на місці. Розрівняється територія, і таким образом все залишиться. Хто захоче повернути своє імущество, так називаємо, тобто камні і так далі, пам'ятні знаки, може звернутися в КТП і забрати їх обратно. В Краматорську законних цвинтарів для поховання тварин немає. Комунальники пропонують спалювати померлих тварин. Ця послуга платна. Надія Задорожня, Аліна Ященко, Євген Янько, Євген Єжов. Події. Працівники Лисичанського краєзнавчого музею просять місцевих жителів приносити до музею книги, меблі та посуд 20-го століття. Як до цього ставляться люди і чи готові поділитися своїми речами – про це далі у сюжеті. Лисичанин Михайло Марченко приніс до краєзнавчого музею банку з-під солоду ще в 1960-х років. В початку 60-х років моя бабушка, приїхав внучку із Харкова, привезла мені це в подарок, гостинчик такий. Я перший раз в житті спробував лимонно-апельсинні дольки, от саме в такому виді. Звісно, одразу полюбив. Зберігачка фондів музею Ольга Бушин розповідає, щороку жителі приносять понад 100 експонатів. Жительницы нашего города купили квартиру вместе с мебелью. Конечно, сейчас мебель нужна уже современная, и поэтому они обратились к нам, нужен ли нам такой шкаф. Мы, конечно, с удовольствием, прямо в этот же день пошли за этим шкафом, отреставрировали его. Ці предмети працівники музею використовують в експозиціях. Наверное, каждому лисичанину знаком такой комод. И вот если мы откроем, мы увидим такие интересные духи, то есть какими... Раньше женщины были модницами, обратите внимание, духи уже цвет поменяли, но сейчас уже видно, что это не нашего времени. Девочкам, модницам очень интересно смотреть на такие духи. Белая сирень. Збиратимуть предмети побуту у Лисичанському краєзнавчому музеї до 15 червня. Аліна Ященко, Лілія Калініна, Андрій Мартьянов. Події. Понад 200 школярів взяли участь у дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Джура» у Білокураканому. За 12 годин діти виконали 10 завдань. Аби позмагатись, учасники зі Львова проїхали понад 1000 кілометрів. На заході побувала і Олена Зверхановська. Участь у грі «Джура» взяли 17 команд Білокураканського району та одна зі Львівщини. Школярі провели в дорозі 20 годин, щоб продемонструвати свої знання та навички. Ми приїхали з Бродівського району показати, що також на іншій території країни люди теж полюбляють як показати свої знання, спортивні знання, такі також в військові знання.
Перше завдання – поряд. Тут дівчата та юнаки показували свої здібності зі стройової підготовки. Марш! У них в програмі стрільба, розбирання-збирання автомату Калашникова 74, потім по програмі обід, після обід запланована теренова гра, орієнтування на місцевості, перетягування линви, медицина, рятівник. Золоте право, магазин, предохраніть, затвор. Наша команда приймає участь в розборці і зборці автомата. Нас так розполошили, дівчата розбирають, а хлопці збирають його. Деякі ученики дуже професіонально це роблять, деякі, звісно, трошки гірше, практики, видать, мало. Тому будемо практикуватись, учити, і хай пощастить сильнішому. Під час гри потрібно було знайти за координатами опорні точки. Знайти точки – це означає, що по компасу ми визначали азімут, і за цим азімутом ми визначали точки у метрах. Рятувальники підготували свої завдання для школярів. Дітям потрібно виконати вправу, а саме одягнути бойовий одяг, сісти до машини, проїхати, а також виконати бойове розгортування і подати воду. Ми якби почувствували себе в ролі пожежників. Так, це все дуже добре, але пішов дощ, це трішки спортило настрій, але ми взагалі всім задоволені. Перше місце посіли дві команди – Просторівська та Білокуракинська школа номер 2. Представлятимуть район на обласному конкурсі. Були дуже цікаві змагання, було також дуже тяжко, але ми вибороли перемогу, ми зайняли перше місце. Це, на мою пам'ять, це перша така ситуація в історії школи, перше місце в такій грі. Олена Зверхановська, Юрій Ромасюк, «Події». І до новин погоди, якою вона буде завтра, дізнаємось просто зараз. У середу, 16 травня, на Луганщині, за прогнозами синоптиків, очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, вранці подекуди туман. Вдень – короткочасний дощ, місцями грози зі шквалами та градом. Вітер південний – 3,8, при шквалах – до 20 метрів за секунду. Вночі – плюс 12 градусів, денна температура – до плюс 28. У Сєвєродонецьку вночі сухо, на термометрі плюс 12, вдень пройде короткочасний дощ з грозою та градом. Повітря прогріється до 28 градусів. Дощова погода очікується і у Луганську, подекуди гроза та шквали. Вночі до 12 тепла, вдень до 28. На Донеччині метеорологи прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків – 3,8 метри за секунду. Нічна температура – плюс 14, денна – до 25 градусів тепла. У Краматорську так само без опадів. Вночі до 11 тепла, вдень – плюс 25 градусів. У Маріуполі синоптики прогнозують мінливу хмарність та без опадів. Вночі на термометрі плюс 14, упродовж дня 24 тепла. У Донецьку короткочасний дощ з грозою до плюс 13 градусів вночі та 25 тепла вдень. На цьому у мене все. За розвитком подій слідкуйте на нашій сторінці у Facebook. Якщо вам є що розповісти, телефонуйте до редакції за номером, що на екрані. Я ж повернуся до цієї студії о 21:00, тоді підіб'ємо інформаційні підсумки цього дня. Гарного вечора!